Мить і родина залишилася без даху над головою. Пожежа, що сталася у Діївці на вулиці Писемського, будинок вщент не зруйнувала, але зробила його непридатним для життя. Тож тепер родина, яка тут мешкала, ночує по сусідах. Деталі у наступному сюжеті. Обгорілі колоди, закриті поліетиленом і дошками вікна та неприємний запах згорілих речей – це все, що залишила по собі пожежа, яка сталася на вулиці Писемського в Діївці. Олександр живе тут 15 років. Він на власні очі не бачив, що відбулося у сусідів. Йому розповів син. Каже, рятувальники брали воду з гідранта, що розташований поблизу їхнього будинку. Ніж цистерни, аніж, якщо десь ближайший водойом, вони от приїжджають і заправляються, тобто точки, я не знаю. Тут під люком там спеціальний гідрант, тобто магістраль. Приспособлена іменно для пожару. А поки ми спілкувалися з сусідами, до згорілого будинку прийшов Владислав. Хлопець разом з молодшим братом, сестрою та бабусею до вчора тут мешкали. Каже, все сталося швидко. Він був на тренуванні, а бабуся через поважний вік, їй 70, не змогла сама впоратися із займанням. Та й помітила його запізно. Вона, виходить, з дітьми була в той половині, коли вже побачила розгорання. Ну, там дим через то вікно, вон, там, гляньте. Там почала горіти, і вона хотіла кинути ковер, але у неї не вийшло, тому що вона старенька, ну, а дітей не пустила. До служби порятунку повідомлення про займання на вулиці Писемського не дійшло 22 лютого десь о 16-й. 8 рятувальників та 2 пожежні машини боролися з пожежею майже годину. В ДСНС кажуть, загорілося всередині одноповерхового будинку, і полум'я швидко ширилося. Пожежу вони приборкали, але внутрішнє облицювання стін, меблі, побутову техніку та домашні речі вогонь знищив повністю. Ймовірніше за все, справа у старій проводці. На жаль, у багатьох будинках у нас проводка застаріла, електроприбори сучасні, вони мають значну потужність, і коли, наприклад, їх вмикають або одночасно, або через якісь причини, пов'язані з перепадами напруги, таке може ставатися. Тому не варто перевантажувати електромережу і не залишати працюючі прибори без нагляду. Пожежа зробила будинок непридатним для життя. Бабуся, розповідає Владислав, сьогодні ночувала в сусідів. Він у товариша, а брат та сестра в рідного батька. Де проведуть наступні ночі, родина поки не знає, але у відчай не впадатимуть. Хлопець каже, зараз він повиносить згорілі речі, позакриває все, що можна, а потім їхня родина почне поступово відновлювати своє житло. Альона Вітрова, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий.